Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Тринадцята столична школа припинила існування, а в її приміщенні з жовтня почне діяти екологічний центр та центр соціальної адаптації дітей. Ніці новому диктату перекупників чверть місць на ринку має бути надана реалізаторам власно вирощеної сільгосппродукції. Вони були найближче від всіх до Третьої світової. Учасники надсекретної військово-стратегічної операції «Анадир» згадують. Підготовка до брюссельського раунду переговорів у форматі 5+2 триває. Це головна тема сьогоднішньої зустрічі політичних представників Придністров'я і Молдови Ніни Штанські та Євгена Карпова. Дипломати обговорили питання освіти, а також механізми відновлення повноцінного вантажного залізничного сполучення територією Придністров'я. Документи для можливого підписання придністровська сторона передала більше 2 місяців тому. Ми, на жаль, сьогодні не мали достатньо часу для того, щоб їх обговорити. Молдавські пропозиції надійшли тільки вчора, тому, я думаю, найближчі кілька днів на нас чекає дуже копітка робота з цими документами. Ми не змогли узгодити дату зустрічі. Нам також треба шукати таку можливість. Кишинів на цей раз буде організовувати таку зустріч. Ми досягли принципової згоди того, що така зустріч необхідна. Ми маємо подумати про дату, коли це буде можливо організувати. Я можу підтвердити, що попередній період показав, що зустрічі на такому рівні необхідні, і вони здатні давати імпульс процесам, якими ми займалися, і отримувати нову динаміку. Учасники зустрічі домовилися остаточно затвердити порядок денний брюссельського раунду переговорів 19 вересня. Незабаром для тих, хто самостійно вирощує сільськогосподарську продукцію, буде легше її реалізовувати. Парламент ухвалив поправки уряду до закону про організацію ринкової торгівлі, які спрямовані на усунення цінового диктату перекупників. Згідно з ініціативою уряду, на ринках має виділятися 25% місць за кожним видом продукції громадянам, які мають власне підсобне господарство, і дрібним фермерам. На сесії Верховної Ради підняли питання про об'єктивність цієї цифри. До другого читання автори законодавчої ініціативи спільно з депутатами пропрацюють всі спірні моменти. Сьогодні склалася ситуація, що часом фізичним особам відмовляють у наданні таких місць, незважаючи на те, що місця на ринку зайняті індивідуальними підприємцями, які не займаються виробництвом сільгосппродукції, а займаються її скупкою та перепродажем. Це впливає на кінцеву вартість товару, вважає Майя Парнас, і дана законодавча ініціатива дозволить знизити ціни на сільгосппродукцію. Власна справа, з чого її почати, як зробити перспективною. У бізнес-школі торгово-промислової палати стартував навчальний курс для підприємців-початківців про основи створення власного бізнесу у наступному сюжеті. Андрій Щербан – молодий підприємець. У нього невелика крамниця будматеріалів. Сподівається, що курси бізнес-школи допоможуть йому розширити свою справу і створити мережу магазинів. Вже на першій лекції він виділив для себе цікаві моменти. Стосовно митниці, документів, поки я вважаюся індивідуальним підприємцем, буду розвиватися, стану юридичною особою. Відповідно, потрібно буде вміти складати і вести юридичні документи. Всі присутні у залі – початківці у бізнесі. У когось вже є невеличка справа, а хтось лише планує її почати. Всі вони пройшли відбір. З 93 кандидатів тільки 23 отримали право пройти цей курс. Ми сподіваємося, що через 3 місяці навчання в бізнес-школі, після проходження цього курсу, ви насправді будете тримати в руках добре налагоджену ідею вашого майбутнього бізнесу. Бізнес-планування, техніка продажів, джерела фінансування, технологія ведення переговорів – це лише мала частина тих лекцій, які прослухають в процесі навчання молоді підприємці. Курси і робота бізнес-школи є безкоштовними. Це щорічний грантовий проект під егідою Організації Об'єднаних Націй. І його метою є активізація підприємницького процесу, враховуючи кризові процеси розвитку економіки будь-якої держави. Підсумком 3-місячних курсів має стати рентабельний бізнес-план, в якому кожен з підприємців має докладно розповісти про розвиток власного бізнесу.
Цьогоріч у Тирасполі на одну школу стало менше. Попри протести батьків та учнів, середня школа номер 13 все-таки була приєднана до поблизу розташованої 11-ї. Причина такої реорганізації, зазначають у управлінні народної освіти, мала наповнюваність класів. До того ж, заклад не пройшов акредитацію у Міністерстві освіти. Сьогодні всі школярі успішно навчаються в інших навчальних закладах Тирасполя. 77 учнів навчаються в 11-й школі. Решта дітей за бажанням перейшли до інших навчальних закладів міста. За всіма учнями закріплені соціальні педагоги, які надаватимуть їм соціально-педагогічну підтримку. Дітям, які опинилися в нових для себе умовах. На рівні адміністрації шкіл теж проводитимуться заходи для їх успішної адаптації. Не залишилися без роботи вчителі, їх перевели до інших установ Тирасполя. Щодо приміщення, воно довго пустувати теж не буде. Вже з початку жовтня тут розмістять екологічний центр учнів, гуртки технічного направлення. Соціальні педагоги будуть теж працювати у цьому приміщенні, оскільки мікрорайон достатньо складний. Дітям, які тут проживають, сподіваються, що соціальна підтримка буде необхідна. Соціальна підтримка сьогодні необхідна і 9 колишнім випускникам 9 класу. Через неуспішність замість документа про освіту вони отримали довідки. Для них на базі виробничого навчального комбінату буде організована група соціальної адаптації, де вони зможуть отримати обрану спеціальність. Вони проходили службу в умовах суворої секретності, підписку про нерозголошення військової таємниці давали на 25 років. Придністровці, які виконували свій інтернаціональний обов'язок на Кубі у складі 7-ї окремої мотострілкової бригади, зібрались сьогодні в день її утворення на столичному меморіалі слави. Серед них і безпосередні учасники надсекретної військово-стратегічної операції «Анадир» з розміщення радянської зброї на острові в 1962 році, і ті, хто після охороняв рубежі острова Свободи. Вони називають себе кубинцями, хоча й народились на радянській землі. В Придністров'ї тих, хто забезпечував мир і спокій на острові Свободи, об'єднує Республіканське товариство дружби з Кубою. Зараз у ньому 140 воїнів-інтернаціоналістів. Сьогодні ті, хто служив у складі групи радянських військових на Кубі, провели урочистий мітинг і поклали вінки кольорів кубинського прапора до могил воїнів, загиблих при захисті Придністровської республіки. І, звичайно, згадали роки служби. Операція «Анадир» почалась в результаті Протистояння двох великих держав – Радянського Союзу та Америки. Тоді Америка розмістила ядерні ракети в Туреччині та Італії, а СРСР – на противагу їм на острові Куба. Ця операція не мала світових аналогів. В обстановці повної секретності близько 50 тисяч радянських військових повинні були висадитися на острів Свободи і доставити туди техніку і ракети. Серед солдатів, які першими ступили на землю Куби, був і Нікандр Єлагін, нині журналіст, тоді 22-річний зв'язківець. Юнакові все здавалося захоплюючим – і мета призначення, і надзвичайна секретність місії, і тропічний клімат. Ми оказались якби в раю. Ми опинилися ніби в раю, але цей рай був дуже хитким, тому що світ опинився на межі ядерної війни. Ми приїхали як фахівці сільського господарства, не військові, одягнені в цивільний одяг. На багатьох були сорочки в клітинку, і між собою ми називали цю операцію «Картата сорочка», хоча офіційно її назва – «Анадир». Нікандр Анатолійович каже, цю сторінку свого життя описував лише в газетних публікаціях, а ось до повноцінної книги мемуарів все ніяк руки не дійдуть. А розповісти є про що. Наприклад, про те, як двотижневе протистояння наддержав завершилось підписанням угоди про вивезення американських ракет з Європи та Туреччини. Тоді повернулися додому і радянські війська, за виключенням окремої мотострілкової бригади. Тепер ті, хто служив в ній, мріють зв'язатися зі своїми товаришами, в тому числі справжніми кубинцями. І, можливо, ще раз поїхати на Кубу. Але тепер як туристи, а не військові. В Україні цієї осені в армію набирають замість 7,5 – 5 тисяч строковиків. Скорочення Збройних сил пов'язано з переходом вже з наступного року на контрактну службу. Ще стільки ж юнаків поповнять внутрішні війська і 1000 новобранців стануть солдатами спеціальної транспортної служби. Всього у нинішньому призові майже 11 тисяч хлопців. Далі інші українські новини у традиційному відеогляді. У
Уряд прийняв за основу проект держбюджету на 2014 рік. Після поправок його винесуть на розгляд Верховної Ради. За словами прем'єр-міністра, кошторис має врахувати розвиток найважливіших галузей економіки та соціальної сфери. І ще одним важливим питанням, яке розглядали урядовці, стало позбавлення від паливної залежності Росії. Україна донині сплачує найвищу ціну на газ у Європі. Микола Азаров заявив, що є спосіб, як вийти з цього питання, і в цьому допоможе державна програма активізації розвитку економіки. Газ із власних надр. Уряд планує підписати угоду з компанією ExxonMobil про видобуток українського сланцю. Про це заявив Микола Азаров під час зустрічі з американською делегацією. Зокрема, пообіцяв виконати всі внутрішньодержавні процедури щодо угоди про розподіл продукції від видобутого палива. Прем'єр-міністр також вкотре наголосив на зацікавленості України в енергетичній співпраці зі Сполученими Штатами Америки. За порушення на дорогах більші штрафи. Державна автоінспекція розробила зміни до закону, які на кількасот гривень підвищать стягнення з тих, хто не дотримується правил дорожнього руху. Кажуть, так водії стануть пильнішими, а смертність на автошляхах зменшиться. У Верховній Раді вже зареєстрували новий законопроект. На Кіровоградщині у селі Цвітне колишні жителі великих міст утворили екопоселення. Вони відмовляються від сучасних технологій і практикують натуральне господарство. Всього у селі з півсотні екопоселенців. З вигод цивілізації користуються лише електрикою та водопроводом. У вільний час чоловіки займаються різб'ярством і бджільництвом, жінки – петриківським розписом і створенням іграшок. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 13 вересня очікується хмарна погода, часом дощ, місцями сильний, можлива гроза. Вітер південно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 13-15 градусів тепла, в день 18-20 вище нуля. У столиці вночі 14-16, в день 19-21 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчі норми.